Двох українських військових поранили на сході минулої доби. Окупанти били по позиціях об'єднаних сил з гранатометів різних систем, застосовували і великокаліберні кулемети. Загалом за добу 15 ворожих атак. У штабі операції також повідомили про втрати окупантів. Кілька бойовиків точну кількість не називають. Загинули в районі Нової Ласли на Донеччині. Авто підривалося неподалік їхніх позицій. За жовтень найманці мають 33 убитих та 63 поранених. Розвідники кажуть, цифра може бути більшою, адже йдеться лише про підтверджені дані.